20 серпня відбулася 71 позачергова сесія Славутицької міської ради. Перед початком обговорили звернення депутата Сергія Чеснокова щодо заборони грального бізнесу, оскільки 13 серпня набув чинності закон про державне регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор. Зазначимо, що закон дозволяє організацію та проведення азартних ігор у гральних закладах Казино, у мережі інтернет та залах гральних автоматів. З метою не допустити масової гральної залежності серед містян депутат Сергій Чесноков і подав заяву на розгляд сесії. Розуміючи, що відмінити діючий закон України в депутатів міської ради немає важелі впливу, було дано доручення юридичному відділу вивчити звернення депутата в юридичній площині і винести його на розгляд на чергове засідання. Крім того, новий начальник Славутиського відділення поліції Владислав Ціось зазначив, що вони працюватимуть над тим, аби не допустити роботу нелегальних підпільних казино та гральних автоматів у місті. Обговорили з новим начальником і майбутні зміни у співпраці населення з поліцією, зокрема, новий проект Національної поліції України поліцейський офіцер громади, що направлений на впровадження нового формату роботи дільничних офіцерів поліції, головною метою якого. Буде поліцейська діяльність орієнтована на громаду та щоденний контакт із жителями. В першу чергу метою поліцейських офіцерів буде попередження правопорушень в інтересах громади. Офіцери поліції будуть більш самостійними у своїй діяльності, розшириться їх коло повноважень. Вони матимуть виконувати основні завдання поліції у партнерстві з керівництвом об'єднаної територіальної громади. Фактично, це будуть прототипи американських шерифів. Заробітну плату їм платитиме держава, місто ж має облаштувати для них робоче місце, забезпечити канцелярією, транспортом та паливно-мастильними матеріалами. На наше місто передбачено три таких офіцери. Їх забезпечення обійдеться значно дешевше, ніж фінансування муніципальної варти, тож не дивно, що депутати одностайно підтримали запровадження в місті проекту Поліцейський офіцер громади. Загалом всі 13 питань, винесених на позачергову сесію, були прийняті одноголосно. Серед них і рішення про надання згоди на прийняття у комунальну власність автомобіля швидкої допомоги від Чорнобильської АЕС до міської лікарні, передачу КПОФКСТ, спортивного обладнання від новарки, внесення змін до міського бюджету, серед яких виділення коштів на купівлю житла для дітей сиріт. А також питання про організацію роботи другої школи у 2020-2021 навчальному році, зокрема на період ремонту навчання перших, других, третіх та четвертих класів буде на базі садочку Джерельце шості, сьомі, дев'яті та одинадцяти класи на базі школи номер 3 у площині цього питання обговорили й ремонт четвертої школи, в якій протікав дах, в результаті чого три класи та стіни коридору потребували оновлення. Начальник відділу освіти запевнила, що всі роботи по четвертій школі встигнуть завершити до початку нового навчального року. Крім того, Наталія Швець ще раз звернула увагу присутніх. На недобросовісне ставлення з боку містян до нового спортивного майданчику за четвертою школою. А депутат Олександр Макаров висловив своє невдоволення якістю даного майданчику і зазначив, що за таких умов спортивний майданчик постійно потребуватиме ремонту, що стане накладною для відділу освіти. Та поцікавився, хто приймав роботи у підрядної організації. Бурхливе обговорення цього питання завершилося тим, що було вирішено призупинити передачу нового спортивного майданчику на баланс освіти і зробити це після того, як підрядник усуне недоліки, виявлені відповідною комісією. В цілому ж позачергове засідання сесії відбулося спокійно в площині конструктивних діалогів. Ознайомитися з повним переліком ухвалених рішень та питань ви можете на сайті міської ради.